Ще одна українська команда розпочне свій єврокубковий шлях у Львові. Олександрія готується зіграти проти бельгійського Гента. Арену Львів як домашній стадіон для Єврокубків вже обирали Донецький Шахтар та Луганська Зоря. І вони тут неодноразово перемагали. На такий же ж результат розраховують гравці Олександрії, адже перший матч на виїзді вони програли. Що в Німеччині десь було трішки хвилювання. Я надію, що воно залишилося там і завтра все буде гаразд і ми покажемо. Ну, одне, що можемо, напевно, обіцяти точно, що буде 100% своєю самовіддачі. Чудове місто, гарна погода. Таке місто, як Львів, заслуговує гарного футболу. А хороший футбол можна показати тільки при хорошій підтримці вболівальників. На це й розраховує наставник Олександрії. Розуміємо, що завтра буде пів стадіону заповнено. Я сподіваюся, що буде 10 тисяч. Я думаю, для такого стадіону, для такої гри це буде достатньо. Особливо для нас це буде дуже важливо. І надіємось на хорошу підтримку, яка додасть наснаги і сил. До ранку середи вболівальники вже викупили майже 5 тисяч квитків. Зазвичай більшість перепусток на такі матчі купують у день гри. А от Юрій вирішив не зволікати і ще вранці прийшов по квитки для себе і друзів. Підтримати нашу Олександрію, хоча я сам львів'янин, але спостерігаю за українським футболом. Дуже приємно, що Олександрія вибрала іменно місто Львів, щоб проводити свої матчі Ліги Європи. Хочеться дійсно гарно провести час. Я думаю, футболісти не підведуть. Суперник Олександрії, бельгійський Гент, прилетів до Львова в обід середи. І хоч у його складі досвідчені футболісти, найбільше уваги привернув Роман Яремчук. Нападник родом із Львівщини та ще й виступав раніше за Олександрію. Тому цей матч для нього особливий. Дуже щасливий вернутися з Львова. Що ж, емоції зараз, звичайно, дуже приємні. Побачити свою сім'ю і, звичайно, приїхати в рідне місто. Це особливе відчуття грати проти своєї колишньої команди, але це є футбол. І ми приїхали сюди, я не приїхав як турист, я приїхав сюди брати очки, ми приїхали сюди за гарною грою і за хорошим результатом. Матч Олександрія Гент розпочнеться у четвер о 20:00. Квитки на нього можна придбати на сайтах команд та у касах стадіону «Арена Львів». Богдан Упока, Юрій Кутуз, «Західнет новини».